Кейт Мосс, м'яко кажучи, і сама не кращий приклад для наслідування. Однак це не завадило їй виступити в якості наставника для Джастіна Бібера. І знайомство із супермоделлю 20-річний хуліган точно запам'ятає надовго. Співак і манекенниця були присутні на дні народження дизайнера Рікардо Тіші. І якщо вірити британським таблоїдам, Джастін попросив представити його Кейт. Але замість обміну люб'язностями Мосс дала йому прочуханки. За словами джерела, зірка подіуму суворо вичитала його і порадила навчитись гідно поводити себе. Зокрема, Кейт не сподобався скандальний вчинок артиста на Ібіці, коли він в'язався у суперечку з Орландо Блумом через екс-дружину останнього Міранду Кер. Модель вважала своїм обов'язком сказати кілька слів настанови зарозумілому кумиру підлітків. Так, Мосс і сама ніколи не відрізнялась зразковою поведінкою, тому, мабуть, саме до її слів дослухається Бібер. Щоправда, тільки вбрання Кейт того вечора не зовсім відповідало її амплуа вчителя. Є над чим задуматись і візу Каліфі. На горизонті у співака з'явились великі проблеми. Як повідомляє ресурс TMZ, суддя видав ордер на його арешт через те, що артист не прийшов на чергове слухання своєї справи про зберігання марихуани. Виконавець, справжнє ім'я якого Кемерон Томас, повинен був з'явитись у залі суду 6 серпня о 9 ранку. Однак і зірка, і його адвокат проігнорували запрошення судді. Тепер репера доставлять до правоохоронних органів без його на те згоди. Нагадаємо, усе почалось у травні, коли артиста заарештували в аеропорту Ель-Пасо. Тоді митники знайшли у нього невелику кількість марихуани. Але, схоже, Віз сильно не засмучувався через неприємний інцидент. І навіть сфотографував себе у камері, одразу ж виклавши знімок у соціальній мережі. Цікаво, як він відреагує на повторне перебування під вартою.